У середу у Тисминському районі відбулись командно-штабні навчання з органами управління і силами Тисминської районної ланки Єдиної державної системи цивільного захисту. Тема навчань була «Управління діями сил цивільного захисту Тисминського району під час ліквідації надзвичайних ситуацій природного і техногенного характеру». Перед учасниками навчань стояло завдання визначити рівень готовності районних органів управління і сил цивільного захисту до дій за призначенням під час загрози та виникненню надзвичайних ситуацій та дати практику органам управління району з виконання своїх функціональних обов'язків під час загрози і виконання паводку та вибуху у приміщенні. Навчання відбулись під керівництвом начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи Володимира Стебницького та заступника голови Тисменської районної державної адміністрації Володимира Заника. У навчанні взяли участь керівний та особовий склад цивільного захисту району, члени районної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій і евакуаційної комісії, керівники і фахівці районних служб цивільного захисту, керівники та персонал об'єктів господарської діяльності, населення населених пунктів, де проводились навчання. З трьох етапів складалось навчання. Перший етап – управління заходами і діями районних служб цивільного захисту при виконанні заходів щодо запобігання виникнення надзвичайних ситуацій паводкового характеру та здійснення аварійного рятувальних робіт при виникненні паводку. Він був дещо теоретичний і відпрацьовувався теоретично, хоча дане завдання для керівників району знайоме з реальних подій минулих років. Другий етап – організація та проведення аварійно-рятувальних робіт після вибуху на автозаправній станції. За легендою навчань до чергового Тисменського районного відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області зателефонував невідомий. Повідомив, що на автозаправній станції по вулиці Костя Левицького, 114, на околиці міста, стався вибух, який супроводжується пожежею. Є потерпілі. Загорілося дві автомашини, що перебували на заправці. Пожежа загрожує транспортним засобам на автодорозі державного значення. Приємно було спостерігати, як всі задіяні служби працювали чітко і злагоджено. За легендою третього етапу навчань до чергового Тисменського районного відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій в Україні в області зателефонували і повідомили, що в селі Марківці навпроти школи сталося ДТП, внаслідок чого перевернулась автоцистерна, з якої витікає невідома речовина. Силами персоналу школи було здійснено евакуацію та укриття персоналу і учнів школи. Працівниками швидкої допомоги, міліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій було надано відповідну допомогу. Про мету навчань та підсумки говорить начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи обласної державної адміністрації Володимир Стебницький. Ми мали можливість поспілкуватися, почути ймовірні дії органів цивільного захисту, ймовірні дії служб цивільного захисту. В цілому я би дав оцінку як позитивну. Звичайно, є зауваження якісь, але вони будуть вирішуватися практично ці зауваження всі в робочому порядку. Практичне відпрацювання з залученням сил ДСНС районних, з залученням служби газового господарства, електрослужби, з залученням санітарно-епідеміологічної станції відбулися на відмінно. Мені дуже сподобалась їхня робота, і вони попрацювали на відмінно. В цілому ми задоволені даною роботою. Звичайно, за один раз всього не осягнеш. Я думаю, що такі перевірки, такі навчання треба проводити більш частіше. Вони дадуть можливість практичного застосування в разі потреби даних навиків наших, які ми сьогодні досягнули. Я вам скажу, як керівний склад, в принципі, він не був нічим здивований, вони призвичайні до даної роботи, вони вміють це робити, знають і роблять, виконують. Громадяни, жителі, вони дещо здивовані, але буквально на 2-3 хвилині вони нормально до цього відносяться. Ви бачили, перекривався рух, ви бачили, закривалася робота заправної станції, в школі вчителі, діти, і маленькі, і великі, вони всі виходили, евакуйовувалися, заходили у сховище, у укриття. І, можливо, це було перший раз в когось, але здивування якихось не було. Чому? Тому що ці люди, принаймні теоретично, хоча б один раз в житті вони це проходили і вони знають, про що йде мова.
Підсумовуючи навчання, заступник голови Тисменської районної державної адміністрації Володимир Заник наголосив. Хочу подякувати, зокрема, Тисменському районному відділу ОМВС в області щодо даної ситуації, як спрацювали, також нашій державній службі надзвичайних ситуацій Михайло Лазаренко, тут Щербанюк Тарас Миронович, це міліція, санепідемслужбі Степану Марценюку, який так само прибув, і є його спеціалісти, фахівці, медичній службі Буртику Василю Петровичу, Василю Ярославовичу Герулі, Державтоінспекції. Ну, думаю, що все ж таки всі прибули, всі спрацювали. Попередньо я хочу сказати, що ми відпрацьовували ці наші увідні, і це неодноразово відпрацьовували. Є якісь моменти, ми будемо над ними працювати і далі удосконалювати нашу роботу. І на завершення. Дуже хочу, щоб мені і моїм колегам не доводилось знімати і розповідати про реальні дії рятувальників, а висвітлювати тільки їхні навчання.